Якою буде Україна після війни? Як ми зараз змінюємо світову політику? Дослідження ветеранського законодавства і роль ветеранів у державотворенні? Про це і багато іншого точились дводенні дискусії під час заходів до третього дня народження Київської школи державного управління Сергія Нижного. Є два ключові драйвери української державності. Це ветерани і бізнес, який реально дає енергію, ресурси, гроші. І ці дві сили повинні поєднатися в досягненні спільної мети, в досягненні перемоги перш за все. Сьогодні обговорювали ті виклики, які стоять перед Україною. Досвід останніх років і як змінилася держава за ці два роки. Чи повернуться назад ті, хто поїхав за кордон? Що будемо робити після перемоги? Ми відкриваємо двері свого нового, вже другого кампусу, для того, щоб навчати, підтримувати, допомагати і створювати. В ці два дні ми будемо говорити про ветеранів, про наше майбутнє, про молодь, про те, що нас очікує. Тож у спільних обговореннях формується майбутнє України, упевнені у КШДУ.